Microsoft вирішила дістати всі свої серваки з моря. Nvidia продає все більше і більше чіпів для ШІ, що доводиться шукати нових підрядників. Ну а Apple обісралась з відеоіграми. Все це є не тільки в залізних новинах. Microsoft закрили свій підводний ЦОД. Так, Microsoft без оголошення припинили свій експеримент з підводним центром обробки даних, який називався Project Natick. Він взагалі стартував ще в 2013 році. І от керівник підрозділу Microsoft Cloud Operations Ноель Волш сказав, що моя команда працювала над цим і це працювало, як Кличко майже сказав. Але окрім цього, він ще сказав, що ми багато дізнались про роботу під рівнем морем, вібрації та вплив взагалі всього цього на сервери. Каже, що будуть використовувати це в подальшому. Однак очікується, що взагалі в найбільші роки центр обробки даних зростатимуть в геометричних прогресіях. І щоб ви розуміли, лише за минулий рік Nvidia продала понад 3,7 мільйона процесорів для центрів обробки даних. Очікується, що ці карти споживатимуть 14,3 тераватти годин електроенергії на рік та потребуватимуть потужного охолодження. Близько 40% споживання центрів обробки даних припадає на системи охолодження. Тому і дивно, чому Microsoft взагалі припинила свій експеримент. Насправді, думаю, що це більше стосується того, що вже буде не експеримент, а впроваджуватись якісь готові рішення. Щоб ви розуміли, Microsoft втратила лише 6 із 855 занурених серверів. Тоді, як в той же самий рік, вони втратили 8 серверів з 135, які були не занурні, а просто на суші знаходились. Іншими словами, це 0,7% проти майже 6% втрат. Тому я думаю, що це просто перестане бути експериментом і стане звичайною практикою, тому вони якби і припинили експерименти. Або назвуть якось інакше, відправлять в космос і почнуть нові. Steam отримає офіційний контролер, але не від Valve. Видно, гейбушки, як і мені, не дуже сподобався їх перший стімовський контролер, хоч він і виглядав красиво, однак ті тачпади були дуже-дуже незручними. І тому вони вирішили це віддати на аутсорс компанії Hori. Вона виробляє дуже багато різних геймпадів і для дітей, і для аркадних автоматів, взагалі там весь спектр. І тепер Hori пропонують вже офіційно ліцензований пристрій для Steam. Контролер називається Hori Pad і оснащений він двома стійками, хрестовиною під лівою рукою і чотирма кнопками під правою. Також ще будуть додаткові кнопки, тригери, і я навіть бачу, що там на зображенні були доп-кнопочки. Підключатись він буде по бездротовому режиму через Bluetooth, а по дротовому режиму через USB Type-C. Він дуже схожий на Hori Pad Pro Box, який випускається для Xbox. Майже один в один. Ну а взагалі, я думаю, що Valve вирішили зробити такий геймпад для Steam, оскільки вони побачили, що більшість людей починають грати з саме геймпадів. Підключають DualShock, DualSense, Xbox-овські. Хоча я все одно думаю, що DualSense буде крутіший, ніж цей Hori Pad для Steam. Звісно, у нас не влізуть ці новини в такий випуск, але якщо ви хочете бути в центрі новин і тримати руку на пульсі ігрових новин і не тільки, підписуйтесь на наш телеграм-канал. AMD готує технологію стиснення текстур за допомогою нейромережі. Фахівці з компанії вже працюють над новим методом стиснення. Він буде називатись Neurotexture Block Compression. Як зрозуміло з назви, буде використовувати нейронні мережі. Обіцяють, що нова технологія буде проста у використанні, але поки не зрозуміло, чи вона буде працювати як на рівні драйвера, чи доведеться розробникам додавати прям якусь нову строку коду. До того ж, залишається невідомим список сумісного апаратного забезпечення. До речі, якщо ви не знали, Nvidia розробляє теж свій такий метод. Ще з минулого року вони розповідали про те, що будуть запаковувати, розпаковувати текстури. І у нас ще там далі буде новина про це, тому дивіться до кінця. Взагалі технологія звучить прикольно, цікаво, але як вони будуть працювати по факту, поки що взагалі не зрозуміло. Nvidia залучає нових підрядників на тлі вибухового попиту Blackwell. Ми вже давно тут розповідаємо, що є бум штучного інтелекту, і саме тому необхідно дуже багато цих чіпів. Nvidia вже планує рекордні продажі і сподівається поставити мільйон продуктів Blackwell до 2025 року. Так, на тлі такого попиту вони просили TSMC розширити свої виробничі потужності, але схоже, що тайванський виробник не може повністю покрити все задоволення Nvidia. З'явилася інформація, що Nvidia розширяє співпрацю з іншими виробниками напівпровідників, із-за чого і шукає нових підрядників. Вже відомо про розміщення замовлення в тайванській компанії KYEC і ASE Technology. Я стопудово неправильно це сказав, тому напишіть в коментарях, як правильно це читається. І ось ці компанії займаються пакуванням чіпів. Обсяг замовлення поки що невідомий, але преса називає їх гігантськими.
З'явилися результати перших тестів процесорів AMD Ryzen AI9365 на базі архітектури Zen 5. Наступного місяця компанія AMD має вивести на ринок перші процесори на архітектурі Zen 5. Це будуть мобільні процесори з вбудованим графічним ядром. І на старті ми побачимо ноутбуки з двома такими процесорами. Це Ryzen AI9 HX370 і Ryzen AI9365. Офіційна дата випуску нових Ryzen поки не оголошується і ще немає офіційних оглядів і тестів. Але китайський блогер Девід Хуанг, як його ще могли звати, отримав доступ до ноутбука з новим процесором. Автор провів аналіз швидкості виконання інструкції на прикладі операції NOPE, NOP, порівняв затримку та пропускну здатність кеш-пам'яті. Також порівняв міжядерні синхронізації Zen 5 і Zen 4. За підсумками всіх тестів було видно, що продуктивність IPS близько 15% для великих ядер, що цілком відповідає заявленим раніше цифрам від самої AMD. Але загальна перевага Ryzen AI9-365 над Ryzen 7-7840U ще більше завдяки більшої кількості ядер. Ну і повідає, ці ноутбуки повинні краще працювати з нейронними мережами, ну і різних таких фішок, як це працює якраз AMD над стисканням текстур і розпаковкою. Джейсон Хуанг вірить, що майбутнє шиї генеруватиме текстури, об'єкти та персонажів в іграх. Голова NVIDIA відповів на низку питань для Moore's & Moore і поділився своїм баченням найближчого майбутнього. Зараз компанія активно розвиває DLSS, яка поєднує кілька технологій для створення додаткових пікселів і підвищення роздільної здатності, та технології генерації проміжних кадрів. Також розпочинається впровадження технології ACE для роботи з ігровими NPC. Перспективне найближче майбутнє це генерація текстур та об'єктів. Також її створюватиме персонажів в іграх. Принаймні, він так стверджує. Він казав, що у вас в комп'ютері буде шиї, і ви зможете використовувати помічника NVIDIA G-Assist. Також Хуангу поставили питання про підтримку функції Windows Copilot пристроями RTX серії. За його словами, Microsoft оголосили, що RTX спокійно буде підтримуватись Copilot. Чи навпаки, Copilot буде спокійно підтримуватись RTX. Однак, буквально через декілька днів вже була новина, що він виступав на нараді акціонерів і там казав, що взагалі майбутнього в відеоіграх немає. Давайте все вкладати в штучний інтелект. Саме тому я побоююсь, що вони в якийсь момент просто заб'ють на цю всю генерацію для ігор і просто почнуть робити бабло на серверах і серверних чіпах. Порти AAA ігор на iPhone та iPad майже нікому не потрібні. Зараз якраз з'явилася інформація про те, що от завдяки тому, що Apple намагалась продемонструвати потужність своїх нових iPhone'ів і преміальних iPad'ів завдяки AAA проектам, і Assassin's Creed Mirage випускали, і Death Stranding, і Resident Evil там навіть були. І вони всі дуже погано продавались. Щоб ви розуміли, лише 3 тисячі людей заплатили $50, щоб купити Assassin's Creed Mirage для iPhone. А завантажили гру, коли це було безкоштовно, коштовно 123 тисяч разів. Тож ситуація із Resident Evil, Death Stranding, там теж такі не дуже приємні циферки. Але, от знаєте, редакція, яка писала про це новину, вони порівнюють все з попередніми можливими проектами. Там був Assassin's Creed, який також випускався, і от він краще продався багато-багато разів, ніж зараз Mirage. Однак Apple, або ті, хто можуть передати це відео Apple, я, напевно, вас трошечки здивую, але щоб отримати максимальний прибуток від ігор, треба їх на релізі продавати, а не коли вже всі пограли на інших пристроях, а потім, ой, а що це у нас Death Stranding купило дофіга людей? Ну, відносно дофіга людей, але грало всього 3 тисячі. Да тому, що її вже давно всі пройшли, блін. Ну, типу, ви думаєте, у вас є свій Apple Arcade, в якому нікому не потрібні ігри. Ну, ладно, там є непогані проекти, ну, не за ту ціну, яку ви платите. Хочете, щоб у вас нормально все продавалось? Реліз гри, і ви випускаєте. І одразу попереджайте розробників, що ви хочете з ними співпрацювати. А то я заходив, дивився, як виглядає Mirage, ну серйозно, там можна було ще сильніше порізати текстури. І тоді гра була б набагато краще і було б більше FPS-ів. Що важливо, коли у вас, тим паче, маленький екран. Там не важливо, щоб було 4К чи 2К, скільки ви туди всунули. Важливо, щоб була плавна картинка. Починайте співпрацювати з студіями, а то буде як он з Гуглом, який: "О, стадія наша, все". А потім ми повертаємо гроші всім, хто у нас оплатили стадію і там купили ігри. Пробачте. Головою думайте трошки. Там тим паче зараз людей на ігровому ринку дофіга. Ви можете взяти якогось із крутих продюсерів собі, і вони вам розкажуть, як взагалі треба випускати порти і співпрацювати з різними ігровими студіями.